За останній тиждень на Вінниччині від отруєнь грибами постраждали 28 осіб. Попри таку статистику, кількість охочих поласувати лісовими дарами не зменшується, а все через урожайний сезон грибів. Їх можна знайти і у лісі, і на прилавках ринків. Наші журналісти вирішили проінспектувати, які найпопулярніші лісові смаколики зараз та як безпечно купити гриби, розкажемо далі у сюжеті. Пан Борис збирає гриби з родиною щороку. Переконує, його товар безпечний. Він розповідає, що наразі найпопулярніші опеньки. Однак інші види грибів також потрапляють до його кошика. Білий гриб збирали, і яєчний збирали, всі гриби збирали. Які с'їдобні, оті брали, який нес'їдобний, ногою на нього наступив, щоб його ніхто не взяв. Перед потраплянням на ринок усі гриби проходять перевірку в лабораторії. Там вони отримують талон, який засвідчує, що їх можна реалізовувати. І лише після цього продукт опускають до продажу. Це зроблено спеціально для того, щоб не було прикрих випадків, які є по Україні. Там люди труються, то щоб таких випадків не було, звичайно, все без лабораторії, ніхто не допускається до торгівлі. А от далеко не всі вінничани довіряють грибам з ринку. Я ніколи їх не купляю. Не довіряєте? Я в них не розумію і не хочу. Я їх вивчила в книжці. Дуже добра ілюстрація. Потім вже приходиш в ліс та й дивишся, що тобі треба. Все, оце маховики. То що робити? Якщо знаєш, то й береш тільки те, що ти знаєш. Любимо збирати гриби. І знаємо, беремо тільки маслята, білі, підосичники. Все підряд не беремо. Лікарі радять, аби уникнути неприємних ситуацій, не ризикувати. І якщо вже наважились купувати чи збирати гриби, впевнитись, що вони безпечні. Владислава Підлісна, Костянтин Муха, телеканал Вінниччина.